Як відкрити рахунок на Bybit з телефону, пройти верифікацію, поповнити і зробити перші трейде. Друзі, крок номер один, перед тим як ви відкриваєте рахунок, раджу взяти наше посилання, щоб отримати бонуси від нашої компанії, отримати місяць безкоштовного доступу до нашого клубу, де ми ділимося нашими сигналами, трейдами, аналітикою, яка поможе вам заробляти. Тому тут буде ось оце посилання. Беріть його, використовуйте. Бачите, ось оце посилання. Ви, коли його будете дивитися, ви будете його бачити під відео, ви нажимаєте його, і ваш телефон буде вас переводити на сторінку на сайті, і тут будете бачите, писати «Accept Everything. Бачите, ось цей додаток пише: от зразу він пише: Тут буде писати Bico. Team», це означає, що ви використали наше посилання і бонуси будуть у вас. Що ви робите далі? Ви, я щура вам рекомендую, бачите, тут вверху є кнопочка GET. Тобто це буде кнопочка зробити це все з телефону, з додатку. Додаток рази зручніше, він швидше працює. Тому нажимайте Get, нажимайте тут Hello. І тут воно, бачите, буде вам давати самий додаток Bybit. Вам треба буде нажати його скачувати. Я його якраз спеціально для запису відео видав, щоб заново для вас скачати. От ми зараз його скачаємо, і як ми тільки його скачаємо, ми почнемо його використовувати. На це, друзі, ми його скачали. Ті, хто скачує з Zepla, він буде так виглядати. Я думаю, там в, в Google десь похоже. Тому нажимаємо Open, нажимаємо LO. Нажимаємо LOL. Все, бачите, тут буде якраз ось так відглядати цей перший аккаунт. Тут зразу «Sign Up». Тобто це називається створити аккаунт. Бачите, тут пише реферальний код 16052, це якраз наш реферальний код, тому його використовуйте, все дуже добре. Далі тут ми мусимо створити емейл і написати пароль. Дивіться, так як я, я от зараз вам напишу той я з комп'ютера, яка записував інструкцію, використовую той самий емейл. Дивіться, багато хто з вас буде мати пароль, інший, багато хто з вас буде мати пошту від Gmail, тому замість Bico Trading у вас буде Gmail. Тут немає нічого поганого, всего. І придумуємо якийсь пароль. там. Ну і дивіться, ми придумали пароль. Тут, бачите, мусить писати мене англійською, бо мене комп'ютер телефон англійською. А тут муси писати верхні, пише 830. Це є символів, тобто пароль має бути від восьми символів. Старайтеся написати такий пароль, щоб не, не збігався з імейлом і без ваших там днів народжень, тому подібне. Як мінімум, одне в, велика буква, маленька буква, якийсь символ і якась одна циферка. Все, і тоді ми нажимаємо бачите, взяти і створити такий аккаунт. Далі, дивіться, коли ви це робите, бачите, прийшов імейл-верифікаційний код. Тобто, ви що зробите? Ви в той же момент переходите на вашу пошту, через яку ви відкриваєте аккаунт. І ось тут на пошті має прийти ось такий похожий пароль. Просто кажу: ще раз: я вже використав цю пошту, тому він мені, скоріш за все, не прийде для відкриття нового аккаунту. Але вам прийде. І ви ось такі циферки, бачите, ось такі. Їх просто берете, копіюєте і вводите. Ось отут. Я вам веду чисто ті, що вже ми раніше використали, вони вже не підуть, але це вам часто як приклад, що потрібно робити. І ось отут ви берете їх, вставляєте. Там 782, 782, 1,25. 125. Ну і все. Тут дивіться, коли ваші цифри будуть правильні, вас впустить всередину. Давайте я залогінюся. Бачите, я от логінюся, і в мене зараз є google лотифікатор Я зараз вам покажу оці всі штучки, що вони такі, як їх використовувати і як їх ставити. Все, друзі, вітаю! От ви створили новий аккаунт, ви зробили перший крок. Далі бачите, вам прийде в пошту. Коли, коли ви тільки відкриєте аккаунт, спочатку у вас буде отакий сповіщення про входу в систему. Тут буде писати інформація, звідки ви зайшли і тому подібне. І кожні рази, коли ви будете заходити в свій аккаунт, вам буде сповіщення про вхід в систему. Це дуже добре, тобто все гуд. Що ми робимо далі? Вам потрібно бачите, вверху пише кнопочка Verify Now. Тобто, вам потрібно пройти верифікацію. Чому її потрібно пройти? Бо Bybit, він потребує даних, бо вони регулюються і вони по-інакшому не зможуть працювати. Верифікація повністю хороша штука, я особисто. Верифікований на кожній біржі, де маю аккаунт, тому спокійно її проходити. Дивіться, ви тут нажмете Verify now. І бачите, тут вам буде писати інформація, що ви можете робити при першому рівні верифікації. У мене зараз є другий. Тут нажимаєте Verify Now, вибираєте документ. Бачите, спочатку вибираєте країну, так як у нас багато зараз за кордоном. все рівно рекомендую відкривати, якщо у вас я повністю всі українські документи, бо є країни, які не співпрацюють з байбітом. Наприклад, там Британія зараз не пускає. США тому подібне. Тобто, у нас з цим дуже добре, все легко. Тому, якщо маєте українські документи, відкривайте на них. Там вас ніхто питати не буде, плюс байбіт не передає дані. Байбіт Украї... ну, передає тільки правоохоронним органам дані, а рахунки нічого такого вам ніхто блокувати не буде. В будь-якому моменті ви в майбутньому зможете зробити апдейт, якщо вам буде потрібно. Далі вибирайте, що конкретно ви який документ будете використовувати. Тобто, хто має ID-карту, рекомендую її. Це оцей пластик. Якщо у вас старий паперовий паспорт, то берете от старий паперовий паспорт. Далі нажимаєте, бачите, Confirm, і тут бачите, що він хоче, байбіт, буде просити у вас доступ до вашої камери. І через цю камеру ви будете знімати зараз фото. Тобто ви будете, фоткати, там, наприклад, фоткаєте документ. І бачите, от ви нажимаєте. «No». І ви надсилаєте оцей документ в Bybit і бачите, вони там будуть писати, чи вони можуть побачити, чи ні. Дивіться, так як я вже пройшов, я на жаль, не зможу свої документи підгрузити. Тому ви зараз це закінчите. Там дуже легко все. Коли ви вже верифікувалися, як то вітаю вас, далі потрібно поповнити свій рахунок. Поповнити рахунок можна двома варіантами: коли вам надішлють гроші на ваш рахунок або через P2P – про те, як поповнити, щоб надіслали вам гроші. Є додаткова інструкція, ми її добавим в опис, ви зможете подивитись, і так само як користуватися P2P, В описі до цього відео буде посилання на урок детальний. Використайте і поповніть свій рахунок. Так, друзі, дивіться, коли ви зайдете в свій аккаунт, ось тут буде бачити ось така кнопочка. От внизу буде писати активи. Там, бачите, в мене пише ЕС. Тут у вас буде писати активи. І тут буде кнопочка депозит. От такий кошельочок, гаманець, депозит. Бачите, тут є у вас варіанти, як поповнити рахунок прямо з додатку. Цей варіант P2P. ви прямо можете зайти на P2P і купити в когось. Я не буду тут інструкцію по P2P Вам давати, тому що подивіться, вона дуже легка і проста. І наступний варіант, те, що є поповнити криптою. Бачите, тобто ви вибираєте любу крипту, яку вам потрібно там. Наприклад, той самий там USDT, чи ви берете поповнюєте там біточком. Воно просто бачите, зараз не дає номер гаманця. Треба пойти спочатку верифікацію, і тільки тоді воно буде дозволяти вам поповняти. Тому давайте ще до іншого важливого моменту перейдемося. Це є момент безпеки. Ви навіть, якщо ви зараз от ще не поповнили рахунок, дуже важливо, архіважливо, зайти в налаштування акаунту і додавати певну безпеку. Так, давайте я тут. От українська є. Супер. Дивіться, на рахунок безпеки. Що дуже важливо зробити по безпеці, перше, це є підключити Google-аутифікатор. Так, давайте ми його зараз знайдемо, чи він є з телефону. От бачите, отут буде писати безпека внизу, запросити друзів, субаккаунт, торгівля в демо режимі. Давайте нажимаємо безпека. Тут, подивіться, що тут у нас є: Перше, двохрівнева аутифікація в гуглі. Тут я вже її додав. Давайте ми її зараз видалимо і покажу вам, як її додати з нуля. Дивіться, я тільки що видалив Google І Бачите, ось тут вам буде писати рівень безпеки мінімальний. Що тут дуже важливо. Дивіться, перше, додавте мобільний номер телефону. Отут тут вам буде писати, додати на мобільний номер телефону. Ви протягуєте оцю цю штучку. І тут вам буде писати ось такий: вам прийде зараз повідомлення на пошту з підтверджуючим кодом. Бачите, от вам на, на пошту прийшло на сповіщення. Чому дуже важливо вести номер телефону? Тому що, не дай Боже, якісь крадії отримають ваш логін і пароль, що вони можуть зробити, вкрасти ваші гроші, для чого вам це. Тому бачите, ви заходите тут на емейл, тут прийшли ці циферки, і ми їх вводимо ось отут. І тут буде писати ведення номер телефону. Відповідно, вводьте той номер телефону, який маєте. Я особисто навіть пішов в Київстар і е, прив'язав паспорт до свого номера телефону, тому що є схеми, як коли люди можуть ваш номер телефону отримати. І я не буду про них розказувати, але є варіанти, як можуть красти ваш номер телефону. Коли ваш паспорт прив'язаний, ніхто не зможе його забрати без вас. Тому всього. Навіть якщо заберуть, ви в будь-який момент паспорт показуєте, вам зразу його переключають до вас. Тут вводите номер телефону і підтверджуєте. Ви коли вводите якийсь вот номер телефону, бачите, ви нажимаєте отримати підтвердження, і далі на цей номер телефону прийде смс з шістьма циферками, і ви їх сюди введете, і воно тоді вже підтвердить. Так як я вже, е, тут в мене є номер телефону на мій основний аккаунт, я не можу. Наступне дуже важливо це є двохфакторна аутифікація в Гуглі. Бачите, ось тут вона внизу. Так само берете: вводите сюди. І берете її, а от, зараз знову прийде смс-ка на пошту. Встановіть додаток собі на телефон, продовжите. і копіюєте оцей ключ далі. Далі, коли ви заходите в Google-отофікатор, нажимаєте плюсик, і бачите, тут пише «Добавити ключ. І ви пишете, наприклад, там bybit, а додаєте оцей ключ, бачите, сюди. І нажимаєте Добавити все. І у вас з'являються бачите, циферки 6 циферок. І ви оці шість цифрок берете знову вводити сюди. І вітаю! Вас додавлено двофакторна аутифікація. Тепер ваш аккаунт захищений. І бачите, вам прийде на підтвердження. Ось тут на пошту, що ви додали аутифікатор. І в майбутньому тепер, коли будете логінитись в Bybit, вам треба буде вводити оці циферки. Ви можете також що зробити. Ви можете навіть ось цей аутифікатор, ви можете взяти його, скопіювати і додати собі ще один телефон. Наприклад, мати резервний телефон на випадок того, якщо, не дай Боже, це і загубити, щоб могти зайти в аккаунт. Наступне по безпеці це є безпека виведення коштів. Ви можете додати активізувати білий список адресів. Тобто, якщо ви виводите гроші тільки на певні адреса там, друг, дружина і тому подібне, можете додати. Можна вивести виведення через адресну книгу або блокування виводу на нову адресу. Тут же дивіться для себе, тому що це вже такі доволі серйозні моменти. Якщо ви часто гроші не виводите, ви нікуди. Не будете спішити, ви в принципі можете додати ці всі моменти. І в мене їх особисто нема, але це буде тільки плюс питання, чи ви готові з цим бути. Наступне довірені пристрої, ви можете в будь-який момент зайти з комп'ютера. Бачите, і ви можете в будь-який момент взяти і оці довірені пристрої взяти їх повидаляти. Тобто, якщо вам потрібно, і ви побачите, що не дай Боже хтось залогінився. Чи ви нечайно забули в офісі, чи ще десь? Ви можете в будь-який момент їх видалити. Друзі, вітаю! Ви пройшли та. Безпеки дуже важливий, але його треба зробити. Наступне це трейдити. Що потрібно, так як ми вже говорили про поповнення рахунку, я надіюсь, ви вже поповнили рахунок і маєте певні гроші. Якщо ні, то. Поставити на паузу, поповніть і верніться сюди. Коли ви поповнили рахунок, у вас так чи інакше буде два варіанти, що ви хочете робити своїми коштами. Або ви будете трейдити, або ви будете купляти монетки на споді. Якщо ви будете трейдити, то вам потрібно перевести гроші свої на фьючерси, на деривативи і там робити всі операції. Давайте це зараз зробимо з вами. Далі ви заходите в активи. Тут внизу, і що в активах потрібно зробити? Треба перевести гроші туди, де ви хочете робити. Перше, якщо ви торгуєте деривативи, ви берете, нажимаєте переказ, і тут потрібно перевести з аккаунту, де у вас є гроші. Бо ви дуже часто, коли купите через P2P, у вас, наприклад, гроші з'являються на аккаунті фінансування. Якщо ви купите, через вам переведуть дуже часто переводять на спот. Тому ви вибираєте там, наприклад, акаунт фінансування, і ви хочете перевести, наприклад, деривативи. Дервативи це ф'ючекс простими словами. І повна інструкція, як трейдити з фьючі на телефоні, на комп'ютері, буде в описі. Дивіться на здоров'я, вибираєте ту суму. Наприклад, ви там хочете перевести там 500 доларів і нажимаєте підтвердити. І тоді ті гроші, тобто нажимаєте підтвердити, і вуаля ті гроші. Бачите, успішний переказ. І вони перейшли на фьючерс. Наприклад, вам ви вже мали там гроші на фьючерсах на деривативах, і ви хочете замість дерев з деривативів перевести там на спот. Берете там. Тих 500 доларів брати і переводити на спот, тобто ви ті гроші можете отако собі крутити, як побажаєте. Тут немає нічого поганого. Використовувати. Якщо ви хочете саме спотом займатися і купляти монетки і тримати їх, то відповідно вам треба перевести гроші на спот, і тоді вже відкрити зайти в трейдер. По торгівлі бачите внизу ці є кнопочки, деривативи. Це от саме тут ви будете робити трейди по ф'ючам. І от торгівля це є трейди, які по споту. І все, торгівля спот, деривативи, фьючі. Ці друзі, вітаю вас! Ви маєте тепер рахунок. Пам'ятайте, що тут для вас буде додаткове посилання на наш безкоштовний плейлист для новачка. Якщо ви відпочинаєте свій шлях трейдингу, ви не втрачали, що ви заробляли. Ми підготували для вас класні уроки, які допоможуть вам. Вони безкоштовні. Дивіться на здоров'я. До зустрічі!